Добрий день, шановні колеги! З радістю буду продовжувати нашу сьогоднішню інтернет-конференцію. Продовжу дуже цікаві, корисні виступи пані Любові та пані Ганни. І сьогодні розкажу, поділюся, скоріше, ідеями для проєктування професійного розвитку вчителя, ну і не тільки ідеями, але і інструментами цього проєктування. Звати мене Віктор Немченко, я є частиною команди освітнього проєкту «На урок». І, ну, якщо кому цікаво, то, звісно, на презентації буде детальна інформація про мене. Про освітній проєкт «На урок» так само сьогодні говорилося, ще предметно. Поговоримо, подивимося про інструменти от якраз освітнього проєкту «На урок», які дозволяють проєктувати ось цю траєкторію професійного розвитку. Ну, не лише про інструменти «На урок». Тож, починаємо. Ну, згадаємо коротко, буквально, що таке самоосвіта, що таке підвищення кваліфікації. Є різні думки, але от як на мене... Тут на слайді виведені такі оптимальні визначення, тобто самоосвіта – це здатність людини усвідомлено ставити перед собою мету, що дуже важливо, регулювати власні емоції, почуття, поведінку, тому що це дуже важливо під час процесу досягнення мети, знаходити інструменти і досягати нарешті цієї мети, а кінцевою метою є самоосвіта, постійне вдосконалення, постійний особистісний розвиток. Підвищення кваліфікації – це так само подібне явище, але воно насамперед пов'язано з професійною діяльністю, а саме із набуттям нових здібностей, вмінь, навичок, взагалі способів мислення або ж їх удосконалення. До чого тут проєктне навчання? Ну, мені особисто воно надзвичайно близьке, надзвичайно імпонують його ідеї та принципи. І якщо говорити про дітей, то звісно, що проєктне навчання – це ось такі особливості, умови, які створюються педагогом для того, щоб учні навчалися і здобували знання, опановували нові навички, формували компетентності через свою усвідомлену цілеспрямовану працю, досягали конкретних результатів. І ці принципи, вони так само, їх можна перенести на все, що нас оточує, в тому числі і на підвищення нашої кваліфікації, самостійне особистісне зростання і планування свого року навчального. Ну, хотів би під час свого виступу сьогодні більше про практику, ніж про теорію, більше про інструменти. І ось таке питання для себе поставив, що ж таке проєктування, так? Ось цей процес створення орієнтовного, бажаного зразку свого професійного зростання, навіщо воно потрібне. Одного разу під час обговорення подібної теми пролунала така думка, що це взагалі зайва робота, це не потрібно, це зайві папірці, зайва бюрократія. Але для себе я вирішив, що це, звісно, якщо не чарівна паличка, то дуже класний інструмент, тому що він дозволяє спокійно, виважено, крок за кроком, етап за етапом іти до поставленої мети, вибудувати для себе насамперед чіткий, зрозумілий алгоритм свого вдосконалення, свого зростання. Ну і все, щоб мінімум часу витрачати на просто слова. До вашої уваги перша ось така ідея, яка продиктована в тому числі дистанційним навчанням, карантинними обмеженнями і ось цією ситуацією, яка вже майже півтора роки триває і не дуже зрозуміло, ну, можливо, нові виклики будуть виникати, так? І от одна із ідей, із необхідності, можливо, навіть, це необхідність вчителю мати під рукою сукупність онлайн-інструментів і сервісів і вміти ними користуватися. На цьому слайді я зібрав, на мою думку, ось такі основні інструменти, тобто всі можливі матеріали, які є на нашому сайті, це і вебінари, курси, конференції, розробки, тести, все що завгодно про ось ці сервіси. Тобто
Насамперед, це Zoom, але тут ви можете знайти матеріали не лише про Zoom, але тут є і про Google Meet, тут є і про Skype, тобто про сервіси відеоконференцій, про сервіси, які дозволяють забезпечити процес синхронного, дистанційного або синхронного онлайн-навчання. Це можна використовувати не лише в умовах дистанційки, тому що будь-яка педрада, різні ситуації бувають, її можна організувати і провести дистанційно. Батьківські збори так само можна організувати і провести дистанційно. Виховну годину те саме. Тому сервіс змінюється постійно, так, є певні обмеження за часом, до прикладу, мовні, тому що, ну, на жаль, української мови інтерфейсу немає поки. Але ось є такий сервіс, він зручний, він апробований, ось матеріали про нього. Про Canva так само дуже цікава, близька для мене платформа. Нагадую, що всі вчителі мають можливість оформити собі повноцінну підписку на всі можливості Canva, де можна використовувати всі шаблони, всі інструменти, підтвердивши те, що ви вчитель. Тут за посиланням можна знайти вебінар пані Юлії Батури з покроковою інструкцією, як можна отримати цю повну підписку. Там інфографіки, шаблони, презентації різноманітні, списки справ, можна презентації проводити безпосередньо у Canva. Зараз, до речі, дуже популярні презентації створені у Canva. Можна скринкасти створювати, тобто записувати відео з екрану, озвучуючи його, коментуючи якісь моменти важливі. Матеріали про YouTube. Інструмент дещо іншого дистанційного навчання, ну, насамперед асинхронного, коли ми створюємо відеоролики, публікуємо їх у себе на каналі, учні переглядають. Ну, зараз багато вчителів веде свої YouTube-канали. Але от наш ефір зараз, до речі, так само, в тому числі і на YouTube транслюється, відповідно, YouTube можна використовувати і для прямих ефірів, для безпосередньої взаємодії з учнями, з батьками, з колегами, з ким завгодно. В матеріалах про це є інформація. Так само це Google інструменти, якими ми всі користуємося. Онлайн-дошки, онлайн-тести на урок. До речі, було таке запитання про академічну доброчесність і про принципи використання онлайн-тестів. Створюючи онлайн-тести, ви можете під час безпосереднього створення тесту обрати, чи можуть колеги бачити ваш тест, копіювати його до себе, або ви можете його зазначити як приватний і заборонити копіювання. Тоді, якщо ви не хочете ділитися цим тестом, ніхто й не зможе його використати. Але якщо ви дозволяєте, щоб цей тест був публічним, відповідно, кожен користувач може його використати для роботи зі своїми учнями, ну, відповідно, пославшись на нього. Хочу детальніше розглянути інший сервіс Trello. Можливо, про нього і говорили, і не раз, але в контексті цієї теми, як на мене, сервіс надзвичайно цінний. Так, перепрошую. Ага, зараз. Так. А, ось є. Так, сервіс Trello. Ви можете знайти його за посиланням у презентації, або ж ви можете просто відкрити пошук у Google, написати Trello, і у вас з'явиться посилання на цей сервіс. В ньому є різні плани. Я використовую безкоштовний, раджу вам так само використовувати безкоштовний, тому що можливостей для роботи вчителя тут цілком достатньо. Щоб зареєструватися в цьому сервісі, вам достатньо ввести свою електронну пошту, придумати пароль. Цей сервіс синхронізований з сервісом Atlassian. У вас там так само створюється профіль, і через цей профіль ви заходите в Trello. Є ще можливість реєструватися через аккаунт в Google або через аккаунт у Facebook. Що ж таке Trello? Trello – це сервіс, який дозволяє створювати дошки
для спільної роботи. Він створений, цей сервіс, за принципом Kanban, тобто є основна ідея його в тому, що будь-яку роботу можна розділити на певну кількість завдань, і ці завдання варто розподіляти між різними етапами виконання. Ну, основне, от зазвичай, що беруть, є така колонка, відповідно, в Canvi, перепрошую, в Trello, можна створювати безліч, безкінечну кількість колонок або списків, навіть у безкоштовному плані, і в цих списках створювати картки. Списки за моделлю Kanban, вони створюються таким чином. Є список ідей, тобто ви сюди можете додавати будь-які ідеї. Ви побачили цікавий для вас вебінар, ви його занотували. Ви побачили, що зараз є безкоштовні, до прикладу, курси з програмування, ви їх сюди записали. Ви зрозуміли, що той рівень англійської мови, який у вас є, він не задовольняє ваші потреби, ви його так само сюди указали, цю ідею. А далі у нас ідуть вже безпосередні етапи. Етапи нашої діяльності, етапи проєктної діяльності дітей, етапи роботи адміністратора шкільного, і Trello можна так само використовувати для цієї адміністративної роботи. І відповідно, от основні етапи – це те, що у нас потрібно зробити, що ми вже виокремили з числа просто ідей, а ми знаємо, що цю ідею потрібно реалізувати. У нас далі є те, що робиться, те, що в роботі, щоб ми бачили, чим ми займаємося, на що ми витрачаємо час, можливо, щось варто відкласти або взагалі прибрати. І у нас є те, що готово. Ну, я ще виокремив те, що на часі. В чому ж цінність Trello? Створюючи будь-яку картку, ну, от, до прикладу, я в контексті самоосвіти в 2021-2022 році я виокремив кілька ось таких моментів, ну, вони доволі глобальні. Ну, до прикладу, опанувати нові сервіси, підтягнути англійську, постійно підвищувати кваліфікацію, опановувати нові інструменти проєктного навчання, краще планувати час, завести TikTok, зараз діти активно ним користуються, багато колег переходять у TikTok, знімають свої відео. І от, що ж у нас є? Ну, картку будь-яку створюємо в один клік, створили картку. Що ж можна в цій картці робити? Ми її називаємо, як нам зручно, це не суттєво. І далі ми дивимося на праве поле. В правому полі ми можемо обрати учасників, тобто хто може бачити цю картку. Тут поки обраний лише я, тому що це моя картка, моя дошка, але ви можете до цієї дошки запрошувати будь-кого, хто має обліковий запис у Google. Це може бути ваш колега, це може бути учень, це може бути представник батьківства. От, і це можна зробити, запросити його, натиснувши кнопочку «Запросити», ввівши електронну адресу, або натиснути «Створити посилання». Є посилання, є QR-код, його можна завантажити, надіслати в Viber, дуже просто. Або ж у самій картці вниз гортаєте, і є кнопочка «Поділитися». І ви ділитеся посиланням не на дошку, а на окрему картку, на конкретну картку. Так само є QR-код. Можливість поділитися. Будь-які зміни, які ви з цією карткою робите, переносите з одного стовпчику в інший. Додаєте вкладення особі, яка додана до цієї картки, приходить сповіщення на електронну пошту. Це дуже зручно, тобто не потрібно писати: пані Валентино, вам ми вирішили, що ті вебінари, які ви обрали, вони вам підходять за вашою спеціальністю, усе чудово, ваше запитання вирішено. І приходить сповіщення, що картка переміщена з одного стовпчика в інший, і все, працюйте. Є таке, відповідно, додавати учасників можна безкінечну кількість.
Але, ну, відповідно, тут момент такої зручності, як це буде виглядати, ну, пробуйте, використовуйте. Є мітки, тобто такі собі стікери невеличкі, які можуть вам полегшувати роботу або покращувати роботу учням, які лише приєднуються до цієї дошки. Ну, їх можете ви так само підлаштовувати під себе. Олівчик, можете вибрати колір, який вам найбільше подобається, можете обрати текст, що це за стікер. І я от так для себе ці стікери назвав. Почав виконувати, виконую стабільно. Тобто я почав, я бачу, що мені подобається, все виходить, все йде за планом. Є стікер, варто відкласти, відмовитися. Виникли проблеми, тобто Ахтунг, потрібно щось думати, міняти, змінювати, відкладати картку, архівувати її, звертатись до адміністрації, можливо, різні є ситуації. Маю успіхи, це зазвичай так само я поєдную з стікером, виконую стабільно і ідеї, щоб розуміти, що в мене є ідеї. Хтось, можливо, скаже, що ну навіщо тут багато всього, можна заплутатися. Попрацювавши буквально 20 хвилин, тут уже все стає інтуїтивно, легко зрозуміло. Але от у вас перед очима можна зібрати, ну, можливо, всю адміністративну роботу в школі. Тобто ми ділимо за ось цими стовпцями, ділимо господарські питання, ділимо навчально-виховну роботу, ділимо тендери, ділимо інституційний аудит. У нас є стікери, ми бачимо, що з інституційним аудитом щось не те в школі, ми затримуємось, ми не встигаємо і вносимо зміни саме в ті завдання, які потребують першочергового вирішення. Так само є, ну, як я сказав, у нас терміни ми не встигаємо. Як це побачити? А дуже просто, будь-яку картку в Trello можна запрограмувати на кінцеву дату. Ви її так само, її можна змінити, але щоб розуміти, ви обираєте кінцеву дату і так само можна установити нагадування. Тобто, коли вам на пошту прийде сповіщення, що підходить термін виконання завдання, це може бути 5 хвилин, це може бути 2 дні. Тут, як вам буде зручно, вам прийде нагадування. До будь-якої картки у Trello можна додати перелік. До прикладу, на цій картці я створив перелік, які ж я сервіси хочу опанувати. Це PowerPoint, це Canva, і я хочу навчитися працювати з Live Worksheets, тобто сервіси для створення інтерактивних робочих аркушів. Ось, до прикладу, я для себе занотував ще інтерактивні робочі аркуші. На жаль, у Trello не можна форматувати текст. Ну, до прикладу, як ми зазвичай звикли це робити в Word-документах, у Word, коли ми виділяємо якийсь текст і натискаємо Ctrl-V, тобто робимо його жирним. О, уже можна. Тобто, як це можна зробити? Використовуйте кнопку «Допомога з форматуванням». Тобто тут є підказки, що потрібно вводити, щоб сформатувати текст. Ну, наприклад, щоб виділити жирним, потрібно поставити дві зірочки спереду, дві зірочки ззаду. Якщо ви хоча б в кінці, точніше, хоч раз це зробили, вже система пам'ятає цю команду, і ви можете натиснути Ctrl-B, Ctrl-B, і текст буде збережено. Про дати я сказав, про вкладення. Можна вкладати будь-які за великим рахунком матеріали, можна завантажити з комп'ютера, але пам'ятайте, безкоштовний режим дає усього 10 мегабайтів. Тобто, ну, якщо це буде якась невеличка презентація мультимедійна, або це буде документ вордівський, це можна прикріпити. Відеозапис або зображення великої чіткості не вдасться. Але ми завжди можемо додати посилання, завантажити все, що нам потрібно на Google диск і додати посилання. Колеги, будь ласка, дайте зворотний зв'язок, чи використовуєте ви Trello уже у своїй роботі. Поставте, будь ласка, плюсики. Тож, ми завантажуємо на Google диск, додаємо посилання. Так, ну, щоб побачити на урок, до прикладу,
Там так само дуже легко, ну, ми хочемо додати посилання на журнал «На урок». Ми додаємо посилання і у нас проситься ім'я. Ми пишемо «На урок», щоб нам було простіше, тому що якщо у нас буде просто посилання, а таких посилань багато, то ну, можуть виникнути проблеми. Ну, «На урок». От, і у нас з'явилося посилання на урок. Просто натискаючи, ми переходимо на це посилання. Ми можемо редагувати, тобто змінити назву. Обкладинка, ви можете змінити обкладинку картки. Ну, це не такий важливий застосунок. Картки створені, якщо у вас робота механічна, бачу, у колеги більшість не використовуєте, сподіваюсь, почнете. Тому що, правда, дуже цінний застосунок. У своїй роботі, в освітньому проєкті працюю постійно з цим застосунком. Будь-яку картку так само можна створити як шаблон, і створюючи нову картку, вам буде пропонуватися вибрати її з шаблонів, щоб ну, не витрачати зайвий час. Якщо вам картка не потрібна, ось у нас є картка готова. Ви не хочете, що вона вам заважає трішки, ви її можете архівувати. Все, вона архівована, її немає у цьому списку. Але якщо вам потрібно буде її повернути, ви її зможете знайти і відновити. Є ось такі цікаві стікери. Якщо, наприклад, діти працюють, стрелковий проєкт виконують, от, і щоб додати от, такого візуального моменту, можна обрати стікери і додавати їх, ну, от, наприклад, безпосередньо до карток. Також такий доволі цікавий момент. Можна змінювати фон, можна кольори додавати, можна фотографії, є велика кількість. Обрати, із чого можна, спробуйте, практикуйте. Кнопка важлива, яка називається «Видимість у робочій області». Тобто ця кнопка вам, як адміністратору, дозволяє обрати налаштування своєї дошки. Відповідно, можна зробити її приватною, тобто ніхто не зможе навіть побачити, навіть знайти її, навіть, по ідеї, якщо ви надішлете посилання, але ваша дошка буде приватною, то ну, це мають бути саме запрошені на цю дошку учасники. І можна загальний доступ. Загальний доступ, він дозволяє будь-якому користувачу Trello знайти вашу дошку як шаблон і використовувати. Думайте, як, чи може ця інформація бути розповсюдженою, але от є шаблони, таке поле, і тут зібрана велика кількість шаблонів, які за різними галузями груповані, так, і їх уже можна використовувати. Ну, до прикладу, нам, звісно, цікава освіта. Я натискаю на цю кнопку. Недолік, звісно, більшість користувачів, велика кількість користувачів Trello – це заходу, так, користувачі, відповідно, дошки тут англійською мовою дуже часто підписуються. Ну, але от основні моменти – lesson, planning. Тобто тут, на цій дошці, ну, нам з опису стає зрозуміло, що це планування уроків. Ми переглядаємо шаблон і бачимо, що тут зазначено, це публічний шаблон, який може скопіювати будь-який користувач інтернету. І ви його можете копіювати, і у вас одразу створюється така дошка. Тобто, ну тут, бачите, тут Trello є, тут все про янголів, різні моменти, які ось конкретний вчитель у своїх у своїй роботі, в своїх уроках використовує. Так само я ще створив ще одну дошку, яка стосується підвищення кваліфікації, трішечки інші етапи, але вони зводяться до одного. Що в нас є ідеї, ну мені як історику, відповідно зараз, що цікаво? Календарне планування, те ще щось, що стосується викладання історії, онлайн-сервісів, психології, до прикладу, це те, що мені потрібно. І далі я знаю, що є, що я знаходив, що я маю відвідати. Ось тут я зібрав найближчі вебінари Наталії Понежі про календарне планування, до прикладу. Я зібрав,
поставив для себе орієнтовний перелік завдань, які я маю виконати, не просто переглянути вебінар, завантажити презентацію, попрактикуватися. Дуже часто без практики ми забудемо все, що хотіли би, що ми почули, але лише практика дозволяє закріплювати знання на практиці. Тобто те, що я хотів би відвідати, те, що я зараз роблю, вивчаю. От у нас зараз в ефірі триває інтернет-конференція. Забув натиснути, що я на неї прийшов. У нас так само є прямий перелік справ. Колеги, корисний бонус від Trello. Коли ви створюєте перелік на якійсь дошці, і у вас є можливість додавати всі переліки, які тут же створювалися. Тобто вам не потрібно кожного разу створювати 10 переліків. От, наприклад, перелік підвищення кваліфікації на конференцію, він уже є. Це приклад. Перелік може бути будь-яким, який ви захочете. І ще такий лайфхак: сюди можна підвантажувати документи, до прикладу, про підвищення кваліфікації, підвантажувати їх як PDF-ки або завантажувати на Google диск. Тобто це ваш особистий, перепрошую, простір, який можна використовувати з будь-якою метою, як ви бачите це для себе. Я бачу це конкретно як простір організації свого професійного зростання і підвищення кваліфікації. Це може бути так само простіром проєктування учнів 10 класу, які розглядають актуальні для них запитання конституційного ладу в Україні. От, ось це такі основні моменти. Важливо, про що не сказав, у безкоштовному плані можна 10 дошок створювати, але 10 дошок для одного користувача, як на мене, цього вистачить з головою. Якщо ні, ваші колеги так само можуть створювати свої дошки, бути там адміністраторами і запрошувати вас, Оксана Кропачова запитує, чи Jamboard, чи Google Диск. Не дуже зрозумів, в якому запитанні. Віталій Шуфля радить ознайомитися з Wakelet. Дякую за пораду, обов'язково використаю. Є багато подібних сервісів. Є Asana, є Jira, тобто їх вже більше використовують фахівці з проєктування. Ну, мені подобається Trello, я його використовую, я ділюся інформацією. Опаную Wakelet. Можливо, помиляюся в назві, поділюся знаннями. Пане Віталію, якщо ви бажаєте поділитися, будь ласка, приходьте до нас, діліться з колегами знаннями. Трішечки прискорюся, перепрошую, тому що ідей багато. Наступне – це слідкувати за актуальними оновленнями, новаціями в сфері освіти. Про щось говорила пані Любов Цукор під час свого виступу. Єдине, що хотів би нагадати, що у нас є офіційні органи, у них є сайти, вони працюють. З одного боку, на них можна знайти всю необхідну інформацію, з іншого – знайти нормативні документи. І ще важливий момент, можна звернутися за допомогою. Так само прикріпив тут посилання на сайт офіційний освітній омбудсмена. Всі проблеми, з якими ви стикаєтеся, мобінг, булінг, порушення права на академічну свободу. І якщо у вас, ну, на жаль, різні бувають ситуації, немає можливості вирішити їх на місці, їх можна поділитися ними з уповноваженою особою. Так само додаю посилання на міжнародні освітні ось такі сервіси, проєкти. Це TED, сподіваюся, колеги знаєте. Це ось такий канал, де зібрана величезна кількість відео від фахівців з різних галузей, від освіти до кардіології, трансплантології, кібернетики, фахівців, спеціалістів, які розробляли адронний колайдер. Тобто можна для себе знайти дуже багато корисного, цікавого. Ну і ж, звісно, журнал «На урок». От було дуже багато під час виступу пані Любові запитань про рекомендації міністерства, про
календарне планування. Це все ми збираємо в журналі, всі найактуальніші новини, вони публікуються. От я просто зібрав скріншоти останніх новин, останніх днів. Тобто це, до речі, нагадую, що з'явилися 75 модельних навчальних програм для середньої школи, нової української школи. З грифом МОН можна ознайомитися, можна подивитися, що ж очікує, які зміни на нас чекають. Є рубрики, їх більше, але зібрав ось такі, які насамперед пов'язані так, з тим, чим ми будемо займатися у новому навчальному році і що нам допоможе спроєктувати свій, як мінімум, свою підготовку до першого уроку, який буде 1 вересня. Ефективна комунікація зі всіма учасниками освітнього процесу. Інша ідея. Ідея не нова, ідея загальна, але яким же, якою ж може бути ця комунікація? Тому що зараз інструментів дуже багато і не потрібно, як на мене, зациклюватися на традиційних. Це і моменти нашого здоров'я. Падлет – гарна дошка. Падлет – погоджуюся з вами, але дивіться, у Padlet, якщо я нічого не плутаю, там є усього три дошки, так, які ми можемо використовувати. Крім того, Padlet – це дошка насамперед для візуалізації, для спільного наповнення площини якоїсь контентом навчальний. Trello – це дошка більше для колективної роботи, для організації проєктної діяльності. Коли ми візуалізуємо якийсь процес, ділимо його на етапи, на завдання, ділимо ці завдання між відповідальними особами. Тут я хотів зосередити увагу от саме на трендах сучасних, які є. Це соціальні мережі, вчительство активно використовує Facebook, не так активно використовує Instagram, TikTok, але це так само потужні інструменти для взаємодії зі школярами. У нас є вебінари про Instagram, зараз намагаємося розширювати тематику, щоб було побільше корисних моментів, і так само YouTube для вчителювання. Кожен учитель може мати свій YouTube-канал, може створювати якісні навчальні матеріали не лише для своїх учнів, а для учнів зі всієї України. Ну і про бібліотеку розробок пані Ганна Сукачова згадувала. Скажу єдине, що зараз багато колег шукає календарно-тематичне планування з різних предметів для планування для виховної роботи, ті ж самі розробки виховних годин для 1 вересня. В бібліотеці, увівши пошук календарно-тематичне планування біологія, або за фільтрами відповідними, ви можете знайти те, що вам потрібне. Знову ж таки, не обов'язково брати чужу розробку, міняти прізвище, дати, і ось це готовий мій календарний план. Ні, це може бути як зразок, це може бути як ось така основа для пошуку ідей. Так. Якщо є якісь запитання, будь ласка, ставте їх, буду дуже радий. Наступний момент – це пізнавати щось нове та розширювати горизонти. Адже це так сьогодні це надзвичайно просто. Інтернет безмежний, його можливості так само безмежні. Ми маємо пам'ятати про критичне мислення, нічому не потрібно вірити. Ми маємо пам'ятати, що завжди у когось є якась вигода із пропозицій різноманітних, що завгодно. Потрібно завжди уважно читати описи, умови використання. Але в інтернеті дуже багато інформації про Україну, про рідний край, про мою, припустимо, Чернігівщину рідну, про Харківщину, про Донеччину, про Львівщину. І ці знання дітям потрібно доносити, тому що, на жаль, не всі знають про Качанівку, не всі знають про Асканію Нову, не всі знають про Одесу, що там є оперний театр. І ось я тут зібрав 6, як на мене, таких актуальних, цікавих
YouTube-каналів, які українськомовні, які стосуються різних аспектів навчання, взагалі розвитку людини як повноцінного всебічно розвинутого члена суспільства. Це твоя підпільна гуманітарка, це канал, який де зібрані науково-популярні наукові відеоролики про українську мову, українську літературу, українську історію. Їх можна переглядати для себе у вільний час, якщо вчителя, звісно, такий час є, а він має бути, тому що, ну, щоб не вигорати, потрібно і для себе жити, розвиватися для себе. Вчителям історії, для колег, які готують виховну годину до 1 вересня, ця ідея і ці інструменти, як на мене, дуже стануть у пригоді, тому що там є і про річницю незалежності, про те, як Україна здобувала цю незалежність. Ось канал Vice Cow, він стосується історії України, Alpha Centauri Ukraine, канал про астрономію, якщо є колеги, які викладають астрономію, будь ласка, переходьте, це YouTube-канал, звичайний, безкоштовний, як мінімум для пошуку ідей, для роботи повсякденної, те, що лікар прописав. Клятий раціоналіст, перепрошую, пан Артем Албул, був у нас спікером на конференції. На цьому каналі він розбирає різні наукові, науково-популярні, політичні, суспільні міфи, їх спростовує. Так само дуже цікавий момент для вчителів біології, екології, довкола ботаніка. І ще хотів би нагадати, що в цьому контексті, в контексті популяризації серед учнівства цікавих фактів, нашої історії, нашої культури, нашого коду етнічного, національного, народного. Хотів би нагадати, що в нас завжди є актуальні конкурси, їх зараз три. Це конкурс «Твої безпечні канікули», триває до кінця серпня. Це конкурс до Дня Незалежності України «Україна починається з тебе». Він доволі всього тиждень в ефірі, скажімо так, активний. Тому реєструйте учнів. Попрошу колег надіслати посилання на цей конкурс. Воно буде так само, посилання, точніше, на сторіночку конкурсів буде в презентації, але попрошу дати посилання, реєструйте учнів. Ну і ще от так само продовжується реєстрація на всеукраїнський конкурс «На урок їде на Комік-кон». Ось ця сфера інтересів учнів, комікси, мультфільми, різноманітні альтернативні всесвіти, де існують свої правила. І, як на мене, ми можемо або все заперечувати, що це дурня, це не потрібно, це псує дітей. Тобто ми можемо тягнути ось цей багаж, так, цей камінь, або йти проти річки, а можемо плисти за течією, спрямовуючи свій човен у потрібний напрямок. Тобто от такий приклад ось цього коміксу, де ми намагаємося пов'язати комікси, вподобання дітей із навчанням, із любов'ю до читання. До читання, перепрошую. Так, інша ідея – це піклування про своє психічне здоров'я. Професійний розвиток, особистісний розвиток, він, ну, ніяк його не можна відірвати від свого фізичного здоров'я, емоційного, взагалі сприйняття світу, що нас оточує. Я тут зібрав корисні посилання на застосунки, які пов'язані з здоровим життям нашим повсякденним, з плануванням свого робочого часу, свого відпочинку. Руханки, новий навчальний рік починається, чи це буде в класі, чи це буде дистанційно. Руханки потрібно робити, тому тут і в нас і вебінари були про руханки, є добірки різноманітних відеороликів,
де конкретні руханки під музику жваву відбуваються. Тут і харчування, тут і здоровий спосіб життя у новій реальності, тобто в реальності оцієї перманентної дистанційки. І на чому хотів би закцентувати увагу, так це на вебінарі від офіцера поліції щодо протидії булінгу. Цей вебінар у нас він відбувся ще у квітні, і я маю сказати, він тривав трошки більше години та більше години. Було дуже багато запитань. І пан Сергій Сергійович Багаліка відповідав на них там щодо взаємодії школи, адміністрації, вчителів, батьків із шкільним офіцером поліції, із місцевими органами правоохоронними. Бувають різні ситуації, бувають приємні, коли вчитель приходить до школи, розповідає учням початкової школи про те, що таке безпека пожежна, що таке перша допомога, що таке правила поведінки в громадських місцях. До речі, пан Сергій Сергійович, він за програмою взаємодії школи та поліції відвідував от якраз молодших школярів, і як інспектор Котик їм розповідав про ось ці правила. Або бувають негативні моменти. От, до прикладу, запам'яталась конкретна фраза від офіцера поліції, на якій він говорив, що коли відбуваються якісь в класі не дуже приємні речі, вчитель може фіксувати їх на телефон, він може їх знімати, тому що він знімає не дитину, він знімає насамперед не дитину, а знімає правопорушення. Це його не просто право, це його обов'язок. На цьому вебінарі було багато подібних конкретних порад, які базуються на нормах законодавства, тому раджу переглянути. Точно буде корисно. В цьому контексті, в контексті збереження здоров'я нашого, нашого повсякденного життя і життя учнів, є у нас на сайті онлайн-лабораторні. І тут я зібрав ті лабораторні, які безпосередньо пов'язані з цією проблемою. Це вітамін С, аскорбінова кислота, яка дуже в багатьох продуктах харчування знаходиться, в соках. Чи це корисно, чи це шкідливо, чи це дуже шкідливо, як перевірити їхній склад. Є лабораторна робота про електроліз води. В містах проблема, вода, яка тече з крану, чи можна її пити, чи вся мінеральна вода, що продається в магазині, вона дійсно така вже корисна і цілюща. Саме про це і багато іншого ми розглядали з колегами із Харківського політехнічного інституту, тобто Харківського технологічного університету, ці питання і в чому користь, як це можна використати в роботі, або деякі моменти можна переглянути з дітьми, наприклад, на уроці біології, хімії, або проєкт підготувати, дуже багато ідей. Так, час закінчується. Шостий момент – це пізнавати красу України, ділитись її скарбами. Тут я зібрав посилання на сайти, на ресурси, з допомогою яких можна або провести онлайн-екскурсію. Ось, до прикладу, екскурсія віртуальними музеями України. Так, перепрошую. Ага. Як це можна використати? Під час дистанційки. Це можна використати не лише під час дистанційки, а і під час того ж самого першої виховної години, 30-та річниця незалежності України. Чому це не нагода пригадати про всі місця, які у нас видатні, на жаль, їх тут не так багато, але як мінімум зацікавити дітей, ознайомлюватися з ними, така нагода у нас є. Ну ось, до прикладу, віртуальна подорож островом Охортиця з Запорізькою Січчю, так, першою. І тут є різні, тут є церква, в яку ми можемо зайти. Не виходить трішечки.
Насправді дуже цікавий сервіс, і я гадаю, що не лише історикам він буде цікавим. Тут так само у контексті 30-ї річниці Незалежності України є посилання на сайт Будинка Слова, де так само є онлайн-екскурсії, є посилання на сайт. Запитання. Про порушення конституційних прав дитини. Будь ласка, конкретизуйте запитання, якщо можна. Якщо я можу відповісти, відповім з задоволенням на це запитання. Про українську революцію, якраз як важливий елемент, важливий етап в процесі боротьби за незалежність України, так само корисні матеріали для роботи. Так само, якщо учень знімає вчителя, якщо вчитель, різні ситуації бувають, порушує конституційні права учнів. Я можу пригадати ось ту неприємну ситуацію, яка була влітку, про учня з особливими освітніми потребами. На жаль, не пригадаючи учня чи ученицю, коли дитина піддавалася фізичним знущанням, і лише прихована камера зафіксувала це. Тобто, звісно, не дуже часто діти, на жаль, вони не дуже розуміють, як поводитися з учителем, як поводитися взагалі з старшою. Старших потрібно поважати. Це цьому вчили нас завжди і вчать. Різні ситуації бувають. Якщо дитина зухвало вчинює якісь дії, які порушують ваше конституційне право, ваші конституційні права, які порушують ваше право, ваш обов'язок здійснювати освітній процес, потрібно залучати адміністрацію школи, батьків і такі моменти зупиняти. Це така позиція, мені здається, вона відповідає взагалі законодавчим моментам, які є законодавчим актом. Сьоме це планування свого професійного розвитку із на урок. Що для цього є? Зараз покажу. Усього, на жаль, не вийде в мене показати усього, що є у нас на що я зібрав, але усі посилання, всі матеріали є в презентації. Ви зможете їх, звісно ж, завантажити і використовувати. Тож, як можна планувати на урок свій професійний розвиток? Пані Любов деякі моменти розкривала, але нагадаю, що насамперед ви завжди можете завантажити в Excel перелік усіх тем, усіх актуальних заходів, які у нас анонсовані і відбулися на нашому сайті. А їх на хвилиночку зараз дуже багато, більше ніж 600 заходів, які загалом складають більше ніж 2000 годин підвищення кваліфікації. Ви так само можете завантажити план підвищення кваліфікації на 2021 рік. Ми сюди зібрали всі напрямки, за якими ми організовуємо заходи, і орієнтовна кількість годин, яка на кожен напрямок відводиться. Якщо ви бачите, що в напрямку предметно орієнтоване навчання замало годин і не розкриваються ті моменти, які вам потрібні, які вам цікаві, будь ласка, пишіть у службу підтримки. Ми будемо докладати максимум зусиль, перепрошую, щоб ці запитання вирішити. Так само нагадую, що для зручності, для пошуку того, що вам потрібно, у нас є фільтри. І, до прикладу, зараз дуже актуальні моменти організації роботи закладу освіти для адміністрації шкіл, для вчителів, для класних керівників, те ж саме календарно-тематичне планування. У нас є фільтри. Ми обираємо робота закладу освіти. Так само у нас є фільтр за компетенціями, у нас є управлінська компетенція. Так само у нас є категорії. Ми можемо обрати, яка це категорія. Так само тут має бути категорія управління закладом освіти. О, є. І, як ви можете побачити, кількість матеріалів вже стала меншою. Тобто вам значно простіше шукати ці матеріали. Так само ми можемо обрати в категоріях, а точніше в аудиторіях,
Можемо додати сюди керівників закладів освіти, заступників директора. І можемо обрати, до прикладу, рік. І от у нас зовсім небагато подій, які конкретно будуть цікавими і корисними для шкільних адміністраторів. І от буквально за кілька хвилин можна знайти все, що у нас є. Якщо ви, ну, на жаль, не можете знайти все, що вам потрібно, звертайте, натисніть, будь ласка, на кнопочку «Зворотний зв'язок» і зв'яжіться з нами у зручний для вас спосіб. Так само зараз, це є на слайді. Хотів би нагадати, що, пане Віталію, ви, якщо хотіли би розповісти про той сервіс для організації роботи Wakelet, будь ласка, напишіть у нам, заповніть анкету, ставайте спікером і навчайтесь навчаючи. Ми завжди відкриті для цього. О, це такі деякі цифри, не хизування, в жодному разі ми працюємо, ми намагаємось максимально охопити всі теми, які зараз актуальні для вчителів. Нагадую, що навчання на всіх можливостях, використання всіх можливостей підвищення кваліфікації, навчання безкоштовне, матеріали, презентації безкоштовні, завантажуйте, практикуйтеся, використовуйте, діліться з колегами. Тут я пропоную ось такий проєкт. Може, хтось скаже, що це зайвий папірець, який не потрібно виконувати, ознайомлюватися, але я би радив насамперед колегам, які не зовсім розуміються у питаннях підвищення кваліфікації, які не зовсім знають, які функції педагогічної ради, яке місце педагогічної ради займає вчитель, хто такий суб'єкт підвищення кваліфікації, хто має мати ліцензію на підвищення кваліфікації. Про це все можна на практиці розібратися, виконуючи цей проєкт. Тому, як на мене, заступникам директора, які відповідають за підвищення кваліфікації, ось ця розробка може стати у пригоді. І бонус для всіх учасників інтернет-конференції. Ви, мабуть, якщо відкривали листи про цю конференцію з анонсами, було зазначено, всі учасники після завершення конференції зможуть завантажити дорожню мапу самоосвіти вчителя. От. І, до речі, було таке запитання про додаткові матеріали, ідеї, презентації, чи їх надішлють на пошту. Ну, я на прикладі конференції про нову українську школу, яка от відбулася доволі недавно, покажу. Для того, щоб завантажити презентацію, не потрібно чекати листа на пошту. Можливо, ви не зареєструвалися, можливо, ви не ту пошту використовуєте. Відкриваєте сторінку конференції і прогортаєте трошечки вниз, і є кнопка презентації до виступів. Вона активна, її достатньо натиснути і все, що потрібно, завантажити. Тож, підтримка, ще раз нагадую, з усіх запитань, моментів, звертайтеся, будь ласка. Я вам дуже дякую, я сподіваюся, не дуже затримався, є деякі запитання. Тож, чи потрібно дітям завантажувати цю програму на гаджет? Запитання від Антоніни Барсукової, це про Trello. Дивіться, Trello взагалі не потрібно завантажувати, це онлайн-програма. Якщо вам так зручно, і звісно, можна завантажити на телефон. Щоб працювати з Trello, коли ви ділитесь посиланням з дітьми, дитина отримує посилання, переходить за ним і бачить дошку. Тобто нічого завантажувати не потрібно. Для вчителів початкових класів можна використовувати. Для вчителів початкових класів використовувати можна, якщо ви про Trello. Якщо ви про всі інші ресурси, звісно ж, можна. Про Trello. Є, коли ви реєструєте електронну пошту в Google, як ви знаєте,
Google – це не українська, не український проєкт, звісно, а американський. Там є така політика, що електронну пошту можна реєструвати лише дітям, якщо не помиляюся, які досягнули 13 років, або ж з дозволу батьків або опікунів. Тому, якщо ви хочете займатися проєктною роботою з другокласниками, з Trello, може для них це трошки важко буде, тому слід може трошки почекати. З іншого боку, можна використовувати пошти батьків, з дозволу, звісно ж, батьків. Так, чи використовую я Padlet? В своїй повсякденній роботі Padlet не використовую, мені достатньо Trello. Про Padlet у нас, до речі, є вебінар пана Ярослава Лисенка. Хто не використовував, спробуйте. От, і про як те, що робити, коли учень знімає вчителя, відповів. Я вам дуже дякую. Я не буду затримувати колег, наступних спікерів. Сподіваюсь, що вам хоч щось із того, що я розказав і показав, стане у пригоді. Я вам дякую, запрошую завтра на панельну дискусію і впевнений, що продовження конференції буде ще цікавішим. Дуже вам дякую. І до побачення, до зустрічі завтра.